Зараз хочу показати, як на Carrier, на Carrier 7500 adjust, не adjust, а start-stop setting зробити. Start-stop – це коли ви, ну, коли ви знаєте, що таке start-stop. Просто на Carrier вони так якось зробили, інтересно його. Зараз він включиться. Коротше, так як у вас зараз включилося, якщо ви нажимаєте на меню, ви йдете сюди, бачите, у вас тут пусто йде, тут нічого нема. Ви уходите оцього, берете, нажимаєте на ці дві кнопки, тоді нажимаєте на дорівнюю, о, і тепер обратно йдете на меню, і вже у вас з'являється function. Заходите на function, трошки погано видно, і туди заходите на start-stop, і тут виставляєте всю свою температуру. І на Produce, і на Frozen йде воно все віддільно. Скільки, що він роботав, коли заведеться. Тобто все геть тут виставляєте вже. О. І тоді нажимаєте Exit, і все. Це якщо комусь треба виставити Startup Setting. Тому що в мене що було, що він мене стояв на... Там, ну, можна виставити на 5 Over, на 5 Below, так що все воно там от виставляється. Так що якщо комусь треба буде, то іменно таким образом його виставляється.